Безпечні та комфортні – саме так можна описати локації на базі укриття ліцею «Вікторія П». Кіровоградська асоціація громадської ініціативи надала допомогу для облаштування безпечного середовища для дітей в бомбосховищі навчального закладу. Зокрема, придбали безкаркасні меблі, обігрівачі, кулери з гарячою водою, стільці, шафи з книгами, установили вентиляцію та обігрівачі. Це зробить перебування дітей більш комфортним. Укриття навчального закладу налічує 8 кімнат, кожна з яких обладнана відповідно до потреб дітей. В зв'язку з тим, що ми розширювали, дороблювали поточний ремонт, розширювали кімнати в нашому укритті, зраділи дійсно такій нагоді, тому що, ви знаєте, і організація громадська працює з міжнародною організацією Save the Children, тобто все заради дітей. Ну і ми, як навчальний заклад, освітній заклад, ми також працюємо лише заради дітей. Це найголовніше. Президентка Кіровоградської асоціації громадської ініціативи Любов Лук'янцева розказала, що організація у партнерстві з британським фондом Save the Children in Ukraine організовує для дітей заняття, спрямовані на покращення психоемоційного стану. Головне завдання програми – створити безпечний простір, аби діти могли відкритися, відчувати підтримку друзів, спілкуватися та радіти життю. Заняття проводять з дітьми до 18 років, особливу увагу приділяють малечі переселенцям. Ми працюємо в форматі надання психосоціальної підтримки дітям, які постраждали від війни, також їхнім батькам та опікунам. І, власне, ми це все робимо через певні активності. Це активності, які є однакові в різних країнах, тому що вони сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Багато рухливих ігор, всіляких естафет, після яких, наприклад, дітки підвищується у них настрій, покращується самопочуття, тому що вони між собою взаємодіють, вони граються, вони розуміють, що їх тут приймають. Асоціація громадської ініціативи також допомогла з облаштуванням сучасного інтерактивного укриття у ліцеї науковий на 250 осіб. Тут комфортно знаходитись, нова підлога, якісна вентиляція, вбиральні, екран-дошка. Для безперебійного навчання закупили генератор. У світлих кімнатах ліцею є все необхідне для ігор та навчання малечі. Тут світло та затишно. У заклад також придбали штучну траву та організували інклюзивний дитячий майданчик. На вході встановили пандус. З Кіровоградською асоціацією громадської ініціативи ми розпочали свою співпрацю ще в минулому році. Нас дуже зацікавила ця програма, ми ближче познайомились і вирішили, що ми будемо продовжувати співпрацювати, тому що наш ліцей науковий охоплює 622 дитини початкової школи і також у нас 1065 дітей старшої та середньої школи. Хочу подякувати саме цій організації за не тільки за психологічну підтримку, але й за технічну, матеріальну, тому що наш ліцей, як ви бачите, дуже отримав дуже яскраву дидактику, технічне забезпечення. У нас проходять заняття для різних вікових категорій. Це заняття TIMAP, це тілесно орієнтована практики, які допомагають дітям знімати стрес через різні рухові ігрові вправи. Також ми проводимо програму HART, це зцілення через мистецтво. Ми з дітками там малюємо, ліпимо, виготовляємо різні такі витвори мистецтв. Наступна наша програма діє саме лише для підлітків. Вона називається Life Skills. Це життєві навички та стресостійкість молоді. І з батьками ми працюємо за програмою «Позитивне батьківство». Нагадаємо, раніше CBN писало, що за ініціативи Кіровоградської асоціації громадської ініціативи та за сприяння заступниці начальника Кіровоградської ОВА Катерини Калтунової відбулася координаційна зустріч партнерів з гуманітарного компонента Child Protection, на якій також презентували результати імплементації програм громадської ініціативи на Кіровоградщині. Олексій Меркулов, CBN.